Вітаю в ефірі «Алікспорт Підсумки». Дивіться сьогодні в програмі. Бій українця проти росіянина. Чемпіон WBC Олександр Гвоздик зустрінеться на рингу з володарем титулу IBF вже цієї осені. Неймовірний стрибок на змаганнях схожий на кадри з фільму «Матриця». Розгром новачка від футбольного клубу «Мотор». Та чи вдалося вихованцям ДЮСШ номер 3 на міжнародному турніру з гандболу на призи акціонерного товариства «Моторсіч» стати п'ятим чемпіоном? Про все це та більше далі у нашому випуску. Промоутерська компанія Top Rank офіційно підтвердила бій українського боксера, чемпіона світу за версією WBC в напівважкій вазі Олександра Гвоздика з росіяном Артуром Батербієвим, який володіє поясом IBF. Поєдинок відбудеться 18 жовтня в американській Філадельфії на арені Glass Center. Гвоздик має 17 перемог в 17 поєдинках на професійному ринзі. 14 з них він отримав нокаутом. Пояс чемпіона світу у ваговій категорії до 79 кг він завоював в бою з канадцем Адонісом Стівенсоном в грудні 2018-го. Його опонент Артур Батербієв переміг нокаутом у всіх своїх 14 поєдинках на профринзі. 14-кратній чемпіонці світу зі спортивної гімнастики Сімоне Байл здався неймовірний стрибок на чемпіонаті США. Дівчина вперше в історії під час вільних прав змогла виконати подвійне сальто назад з трьома гвинтами. Відео з виступом 4-кратної олімпійської чемпіонки за кілька днів зібрало понад 2 мільйони переглядів. У коментарях любителі спорту пишуть, що цей елемент порушує усі закони фізики і більш схожий на кадри з кінобойовика «Матриця». Серед команд учасниць Ліги Південно-Східної гандбольної асоціації представлений новий склад групового етапу турніру. Амбітний московський клуб «Спартак», кольори якого захищають члени збірної команди Росії, виявив бажання майже на старті турніру взяти участь у змаганнях. Організатори турніру не знайшли ніяких проти і включили російський клуб до списку учасників. Щоправда, за рахунок одного з представників угорського чемпіонату – клубу «Татабаня». За підсумками початкового жеребкування, «Мотори» «Татабаня» перебували в одній групі. У зв'язку з виключенням нового клубу, керівництво ліги прийняло рішення про необхідність проведення нового жеребкування турніру. Отож, суперниками по групі для підопічних Миколи Степанця по «Сега-Лізі» стануть «Вардар», «Некса» та «Тран» Воєводина «Бейджин Спорт Юніверсіті». Свій перший матч в рамках Ліги Південно-Східної гандбольної асоціації гандбольний клуб «Мотор» зіграє 4 вересня на виїзді проти словацького клубу «Татран». Зазначимо, що наразі український чемпіон від сьогодні тренується у рідному Запоріжжі. Після двох міжсезонних зборів у Хорватії, де гандболісти «Мотора» розгромили збірну Китаю, словацький клуб «Горені в Лені» та клуб «Слован» не вистояв під натиском запорізького «Мотор» і турецький «Марібор». Зараз команда активно готується до старту міжнародного Кубка Дніпра, який з 22 по 24 серпня прийматиме палац спорту «Юність». Білети вже у касах міста. Тим часом на базі в Андріївці відгримів дитячий міжнародний турнір, що ось вже 5 років проводиться за ініціативи президента акціонерного товариства «Моторсіч» В'ячеслава Богуслаєва. Рівень турніру зростає разом з його учасниками. Вже 5 рік поспіль на базі дитячо-здоровчого комплексу «Маяк» проходить змагання з гандболу на призи акціонерного товариства «Моторсіч» серед юнаків 2004-2005 років народження. Согласовав з тренерами всіх команд представителей учасників фестиваля, вирішили, що цей возраст ми проведемо до кінця, щоб побачити результат этого турнира, этих соревнований и посмотреть, как повышают свой уровень ребята, которые, будем говорить так, со школьников прорастают, будем говорить, в юниоры национальных лиг своего гандбола. Цьогорічний турнір вже традиційно об'єднав на одному майданчику 12 команд. Це представники не лише українського гандболу, а й Білорусі та Молдови. Втім, є і легіонери. Юваль Грендлер вже котрий рік приїздить з Ізраїлю, аби саме на цьому турнірі покращити свій рівень майстерності. Крім цього, я прийшов просто для того, щоб грати. Тому що у нас в Ізраїлі немає зараз ніякої ігри, ми не тренуємося, і от зараз можна тут. В Ізраїлі ігра дуже фізична, тому що у нас немає дуже високі ігроки і всяке таке, так всі йдуть от, один на один і все. Іди, забей гол. І от тут більш технічно, можна грати з усією командою.
у тебя есть с кем играть. Турнір має статус міжнародного та, окрім того, є передсезонним. Отож, команди тут шліфують свою майстерність гри у річний м'яч перед стартом офіційного сезону у своїх країнах. Цей турнір більше як для розкачки, щоб підіграти, зробити якісь нові комбінації. Ну, в общем, втягуючий турнір. Окрім змагань, в рамках турніру запланована ціла культурна програма. Отак сьогодні до майбутніх зірок гандболу завітали сталеві соколи. Байкерам було чим здобувати гандболістів. Сьогодні ми приїхали посмотреть, познайомитися, підтримати спорт. Одним словом, підтримка спорту, поучаствовать, поділитися опитом, тому що ми бачимо, звісно, ребята всі молоді, для них це цікаво, всі ходять, задають питання, який найбільший байк, який найшвидший байк, а скільки ви їдете. В відповідь, звісно, у нас є к ним питання, скільки ви забили м'ячі, який був найрезультативний ігрок вчора в ігрі. Тому, мабуть, ці моменти об'єднують. И спорт надо развивать, спорт надо поддерживать. И такие соревнования, которые проходят на базе предприятия «Мотор Сич», конечно, они стимулируют молодежь, они дают возможность молодежи подняться выше. Байкерам дійсно було чим здивувати гандболістів, які охоче фотографувалися та спілкувалися з гостями заходу. Ми сподіваємося виграти турнір. На цей момент зараз дуже жарко. Потеем много. Ну, развлекательная программа хорошая, много всяких экскурсий и так далее. Большой. Очень много видов мотоциклов, которых мы раньше не видели. Хорошая программа. Отож, за підсумками ігор у підгрупах, як і торік, на одному майданчику зійшлися з Камінь стадіон США номер 3, які впевнено тримали реноме лідера та титул незмінного чемпіона цих гандбольних перегонів протягом 4 років. Хоча від стартового свистка статус суперника лише додав впевненості у діях мінчан. Рахунок тримався рівним, явного лідера у першій 30-й хвилинці не було. Хлопці боролися за кожен м'яч і буквально хапалися за кожну можливість вивести свою команду вперед. Втім, підопічні Сергія Костроми все-таки на характери зуміли зробити доволі комфортне +1, яке зберіглося до перерви – 14-15 підсумок першого тайму. У заключній 30-й хвилинці на майданчику розгорнулися справжні війни. Але жорстко та жодних компромісів щодо суперника. Запорожці зуміли нівелювати перевагу мінчан, але хитка нічия протрималася недовго. У гравців ДІ США номер 3 було достатньо сил та майстерності, проте гра відверто не клеїлася. Через ряд помилок у контратаках гості нарощували відрив. Тепер вже +3 і визначило долю золотих нагород цього року. Да, я думаю, что здесь сыграла психология некоторых наших лидеров. То есть ребята, которые должны были принести, насколько вся тактика была построена на этих игроков, они сделали очень много ошибок. Один сделал ошибки в защите, а другой сделал в нападении. То есть повыбрасывали мячи мимо ворот, а центральный защитник провалил игру в защите. Ну и где-то, конечно, чисто психологического настроя было у белорусов больше, потому что мы их обыграли дома. Потом в том году мы их обыграли здесь, и в этом году они уже приехали, конечно, немножко усилились. И я так понимаю, что это здесь уже игроки не только одной детской спортивной школы, здесь уже некоторые игроки со всей Белоруссии собраны, которые уже целенаправленно готовятся на отборочные чемпионаты Европы, мира. Отож, за рахунку 27-31 сенсаційно святкують перемогу гравці команди з Камінськ, які на характери виграли одні з кращих українських команд цієї вікової категорії. Як йшли по турнірній дистанції? Виігрували всіх і виграли команду «Мотора» 2003 року, а в фіналі вже не всі такі фінальні ігри. Тут визначають морально-вольові качества. Мабуть, наші хлопці більше хотіли, чуть більше старалися, чуть менше помилок зробили. За счет цього? Команда ДІ США номер 3 поповнює свою колекцію нагород цього року сріблом. Третіми на турнірі фінішували гравці ЗТР. Також відзначили і кращих у ігрових амплуа, де переможці отримали нагороди від акціонерного товариства «Мотор Січ». Зазначимо, що вже за кілька днів підопічні Миколи Крохмаля відправляться на турнір до Гомеля. І цілком ймовірно зіграють вже у Білорусі зі Скамінськом. Тож чекаємо на реванш. Київське «Динамо» отримало нового наставника. Одразу після виліту команди з Ліги чемпіонів в рамках 3-го кваліфікаційного раунду від Брюге клуб попрощався з головним тренером Олександром Хацкевичем. Коуч очолив «Динамо» у червні 2017-го. Під його керівництвом кияни вигравали 2 суперкубки України, а також двічі посідали 2-е місце в чемпіонаті країни.
Примітно, що цього літа у Хацкевича закінчився контракт з «Динамо», однак після деякої паузи був підписаний новий. У нинішньому сезоні столичний клуб обіграв «Шахтар» у матчі за Суперкубок. Втім, після цього програв гірникам в чемпіонаті і не зумів пробитися груповий етап Ліги чемпіонів. Тож керівництво команди прийняло рішення назначити новим керманичем «Динамо» Олексія Михайличенка. До його тренерського штабу увійшов Вадим Євтушенко. Інші асистенти поки не названі. Зазначимо, що український спеціаліст вже був на посаді головного тренера киян. Він двічі проводив клуб до золотих медалей національної першості, а також вигравав кубок та суперкубок України. А далі у випуску про успіхи запорізьких футбольних клубів. Буде цікаво, тож не перемикайтесь. У третьому турі аматорського чемпіонату футбольний клуб «Мотор» на своєму полі приймав дебютанта цьогорічного розіграшу – команду з красномовною назвою «Легіонер з Дніпра». Неординарні, технічні та досить емоційні – все це можна було побачити неозброєним оком. У своїй звичній манері господарі одразу почали штурмувати ворота легіонера. Активні дії запоріжців принесли свої результати. Генрі забив швидкий гол, утримавши м'яч після флангової передачі. До слова, футболіст наразі потіснив лідерів атакувальної ланки «Мотору». Микита Молодожон тільки повертається у гру після надскладної травми. А Денис Бурзак залишив команду на правах вільного агента. Другий гол у команді Анатолія Чанцева забив Віктор Довбиш. Атакувальний півзахисник на величезній швидкості увірвався до штрафної і не залишив шансів воротарю легіонера. Хоча захисні редути давали збій в діагости, в індивідуальній майстерності дніпрянам не було рівних. Однак довести до ладу комбінації в них ніяк не виходило. Тож сухі 2-0 на користь моторівців так і залишилися до перерви. У них гра одна і та ж. От якщо ми втрачали середину і давали їм пространство, то вони, звісно, створювали моменти. І там плюс ще деякі захисники неправильно зіграли. То определенне напряження було. Ну, не більше того. Ні острого нічого у них так і не вийшло. Другий тайм не приніс несподіванки. «Мотор» не грав по результату, а невпинно намагався збільшити рахунок. Купа нереалізованих моментів мали запалити на табло стадіону «Стріла» розгром. Та все ж ніяк не вистачало майстерності підопічним Анатолія Чанцева у завершальній фазі атак. Втім, «Мотор» свої нагоди не змарнував. На 61-й хвилині гри Генрі разом із Олександром Круком розіграли як по нотах. Останньому залишалося лише замкнути передачу. 3-0. Впевнено та результативно. Запоріжці перемагають вже в третьому матчі поспіль. Команда подобрана високотехнічними гравцями, індивідуально можуть обіграти полкоманди, з розумінням футболу, особливо в атакуючих діях. Ну, а в обороні вони, звісно, послабіше в тактичному плані. Ми готувалися до цієї гри дуже серйозно, розбирали їх, тому що на самом деле команда така, не то, що спочатку вона якби темна лошадка була, але потім, коли ми ближче познайомилися з її грою, то ми зрозуміли, що дуже команда неоднозначна така, неординарна. Попитались якби нейтралізувати їхні атакуючі дії і індивідуальні дії. В деяких моментах було добре, в деяких похуже, але в цілому добились перемоги. Нам більше не треба. Ми знали, що «Мотор» дуже сильна команда, один із опитних тренерів України. І тому ми настроїлися на дуже складну гру. І, в принципі, десь моментами, може, в початку гри ми десь розконцентровані були, і початку гри не пішло. Потім хлопці зібралися. Результат, звісно, не дуже, але в цілому грою доволен з таким сильним суперником, як ваша команда з «Мотор». Дуже сильна команда. На свій поєдинок команда Анатолія Чанцева знову проведе вдома на стадіоні «Стріла» проти маріупольського «Яруда». Матч відбудеться у неділю 25 серпня. Луганська «Зоря» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи на своєму полі приймала ЦСКА «Софії». Нагадаємо, що перша зустріч команд завершилася у нічию 1-1. У матчі відповіді гра була нічийна, і долю поєдинку міг вирішити один влучний постріл. Своїм шансом підопічні Віктора Скрипника скористалися сповна. Втім, про все по порядку. Матч розпочався з неприємності для господарів. Абухана отримав ліктем по голові і змушений був залишити поле на ношах. Однак не переймайтеся. Після гри футболіст заспокоїв, що з ним все гаразд, хоча є підозри на легкий струс. З перших хвилин луганчани діяли доволі стримано та обережно. Рахунок попередньої зустрічі цілком влаштовував господарів. Ніхто з них не біг стрімголов у атаку, в основному зосередивши гру у центрі або переводячи м'яч на фланги. Мабуть, ключовим епізодом у матчі стало видалення у болгар на 22-й хвилині, коли Туриця не дозволив Назарію Русіну вийти на побачення із воротарем. А буквально за кілька хвилин до цього суддя не побачив гру рукою в штрафні луганчан, тим самим вибачивши українців.
Залишившись у більшості, Зоря не перейшла до активних дій, а продовжила грати по результату. Хоча заради правди відзначимо, що господарі виглядали куди більш жвавіше, аніж на початку гри. Та все ж нічого конкретного команда Віктора Скрипника не змогла створити біля воріт ЦСКА. Натомість болгари, хоча не так часто, виходили в атаку, доставляли клопоту обороні українців. Другий тайм докорінно нічого не змінив, хоча гра була яскравішою. Луганчани вміло демонстрували комбінаційний футбол, пропагований їхнім наставником. Та все ж вдача цього вечора була на боці господарів. Поки болгари акумулювали всі сили, аби відігратися, на 90-й хвилині Зоря забила гол, автором якого став Назарій Русін. Спочатку захисники відбили удар форварда з лінії воріт, але на підхваті знову опинився луганчанин, обіграв кіпера 1-1 і пробив майже у порожні ворота. Щасливий від проходу команду наступний раунд Ліги Європи, Назарій зняв футболку та отримав другий гірчичник за неспортивну поведінку. Тим самим хлопець пропустить наступний матч проти Еспаньола, який відбудеться 22 серпня на полі іспанців. У палаці спорту «Юні» завершилися дружні ігри з волейболу за участю жіночих та чоловічих збірних України, Білорусі та команд орбіти ЗНО УДУ США. Як розподілилися місця на п'єдесталі та чи залишився кубок у господарів турніру – дивіться прямо зараз. На головній спортивній арені Запоріжжя визначили переможця Кубка Незалежності 2019 серед чоловіків. Одразу зазначимо, що якщо у підопічних Гарія Єгізарова вийшло помірятися силами з волейболістками Білорусі, Естонії та місцевого клубу «Орбіта ЗНУ» УДУ США, то на підопічних Гугіса Крастінча очікував сюрприз. Збірна Індії не змогла приїхати на змагання, то наставнику чоловічої збірної довелося умовно розділити команду на «Україна-1» та «Україна-2», аби зберігти повноцінний статус турніру. «Україна-2» виграла золото змагань, а от їх партнери у матчі за срібло мірялися силами зі збірною Білорусі. Ще у першому сеті гості одразу вийшли вперед та планомірно почали збільшувати свою перевагу – 4-1, 8-5, 12-9. Білоруси грамотно діяли на підбираннях та чудово працювали на блоках. Крім того, менше за українців створювали помилок при подачах. Наша збірна дуже часто помилялася, подекуди інертно пересувалася на майданчику. Та все ж проломити хід подій у першому сеті майже вдалося. Після взятого тайм-ауту у Гісом Крастіншем українці заграли по-новому. Втім, свою перевагу гості не віддали. 25-19 результат першого сету. У другому у вболівальників з'явилася надія, адже синьо-жовті дуже потужно розпочали гру і вирвалися вперед. Однак радість панувала недовго. Купа помилок призвела до того, що білоруси не тільки наздогнали українців, але й вийшли вперед, таким чином встановивши на табло 18-25. У третьому сеті у господарів знову була можливість схилити шар кілька разів на свою користь за рахунку 16-16. Втім, українська дружина не скористалася цією можливістю. Гра завершилася за рахунку 25-19. Наверное, не хватило концентрации и в том плане, что вчера уже вроде бы выиграли турнир, да, и сегодня вышли играть, а когда, скажем так, дела пошли не на нашу пользу, тогда просто не хватило такой спортивной злости, да, чтобы вытерпеть это и побороться за победу. Первая команда, да, им более сбалансированная игра получилась, да, и так по-хорошему ребята настроились и заслуженно выиграли и турнир, и вчерашнюю встречу. Первый день нам действительно не получилось играть на блоке и в защите. Сегодня мы сыграли лучше. Может, мы не так много поставили блоков, но в защите мы сыграли намного лучше. Это, наверное, поспособствовало нашей победе. Ну и подача. Сегодня мы чуть-чуть меньше ошибались. Таким чином збірна команда Білорусі стала володарями срібла, а «Україна-1» приміряла бронзу. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Про нові досягнення запорізьких спортсменів дивіться по буднях у 18:50. А головні та найцікавіші події тижня підсумуємо наступного понеділка о 21:00. Тож до зустрічі на телеканалі «Алікс».